Усім здоровчик, з вами Цвібель, і в цьому відео я покажу, як можна спробувати дати друге життя під'їзному світильнику, який вийшов з ладу, у джерело живлення, яке живиться від повербанка і може бути використано в якомусь укритті, або в блінтажі, або в підвалі, або просто під час блекаутів. Отже, давайте почнемо. І, до речі, я вдячний Юлії за надані мені такі світильники у певній кількості. Світильник має приблизно ось такий вигляд, який ви можете бачити на цій фотографії, на якій трошки поплив фокус. Він має овальну форму і десь приблизно четвертий, майже п'ятий розмір. Збоку видно фірма Videx LED. На задній його частині бачимо ось таку от кришку, яка прикручена шурупами з написом Linkbox. І також такий от затискач у вигляді пластикової гайки, з якого виводиться кабель для підключення до електромережі. Також тут бачимо етикетку із вказаною моделлю, також деякою інформацією. А саме, енергоспоживання в 12 Вт, температура світлового потоку в 5000 градусів Кельвіна, діапазон напруги живлення від 180 до 260 Вольт, 50-60 Гц. Тобто для звичайної нашої електромережі. А також клас захисту IP65. До речі, що означає такий клас захисту? Бачимо ось тут. IP65. Перша цифра означає 6. Це 100% пилонепроникність. І остання цифра 5. Це захист від струменів води під будь-яким кутом. Тобто якраз підходить для монтування у під'їздах. Відкрутивши ось ці два шурупи і знявши цю кришку, можемо отримати доступ до ось цього елемента із контактами. Як він правильно називається, це вже питання до електриків. Як бачимо, провід простягається через усю конструкцію, підключається до цих контактів, затискається з допомогою викрутки, потім фіксується цією гайкою і таким чином підключається до електромережі. І більше ніяких елементів кріплення, які можна відкрутити, тут немає. А доступ до внутрішнього світу даного освітлювального приладу можна отримати шляхом знімання переднього розсіювача. Він тут зафіксований на силіконовий герметик. Як бачимо, його було нанесено у ось цю от виїмку, надіто зверху і притиснено. Тож довелось озброїтись ножем для того, щоб зняти даний елемент. І в процесі на корпусі залишились ось такі от невеличкі сліди вандалізму. Отже, знявши цього розсіювача, бачимо передню частину матриці, на якій напаяно, власне, світлодіоди у кількості 26 штук. Також бачимо деяку електроніку, яку частку перекриває ось цей от невеличкий модуль, який якраз таки і забезпечує автоматичне спрацювання і тимчасове вимкнення освітлення у випадку, якщо в під'їзді темно, і модуль фіксує чиюсь присутність. До речі, основа даного додаткового модуля – це мікросхема із затертим маркуванням. Розкривши декілька світильників, я побачив оте маркування, і пошуки, на жаль, не привели ні до чого, ні до яких результатів, якими можна було б з вами поділитись. Але що можу сказати точно, так це те, що даний модуль виявляє присутність людини або іншого живого організму за допомогою радіохвиль, про що свідчить позначення. Ось це от невеличке таке позначення. А також доріжка, яка ось, бачимо, йде хвилькою такою. І ось так виглядає матриця з більш близької дистанції. А ось вигляд збоку. Бачимо, що матриця має, здається, алюмінієву основу. У корпусі є наскрізний отвір для відведення тепла від матриці. А ось цей додатковий модуль підпаяно на таких от довгих лапках. Мабуть, щоб не перегрівався від самої матриці. А ось так виглядає матриця, із якої було знято цього додаткового модуля. А також перезібрана сама матриця, точніше перезібрано підключення ось цих світлодіодів. Також тут видно, що регулюванням живлення займається ось ця мікросхема.
От на неї я вже знайшов інформацію. Ну і хто працював зі світлодіодними світильниками, може прийти до висновку, що дана схема є менш надійною, ніж можна було б сподіватися. Оскільки тут використовується інтегральний стабілізатор. На більш дорогих і більш надійних світильниках використовується більш надійний регулятор сили струму, який також використовує широтну імпульсну модуляцію і дросель, який, як бачимо, тут відсутній. Ну і давайте поглянемо, яку інформацію мені вдалося знайти на дану мікросхему. Це контролер SM2083EGL. На жаль, інформація тут лише китайською, але це не заважає нам в процесі перегляду даної інформації шукати знайомі букви і дивитись картинки. Як бачимо, це мікросхемка, яка має 8 ніжок, а також металізований пузик, який також використовується для припаювання даної мікросхеми до плати для забезпечення кращого відведення тепла, оскільки це інтегральний стабілізатор, а інтегральні стабілізатори гріються. Також згідно із уривками цієї інформації бачимо, що out, тобто вихід, може забезпечувати до 100 мА сили струму із точністю плюс-мінус 5%, здається. Може живитися від 120 або 220 вольтів змінного струму, тобто підключатися до звичайної мережі електропостачання. PWM – це означає регулювання за допомогою ЩІМ-сигналу, тобто широтна імпульсна модуляція. DIM out означає, що може регулюватися за допомогою даного сигналу. Ну і загалом бачимо стандартну схему підключення. Давайте її трошки розглянемо. Бачимо, що тут струм із мережі подається через випрямляч на конденсатор, паралельно якому розташовано резистор для безпечного його розряджання. До плюса підключається сама світлодіодна матриця із послідовним з'єднанням. Мінус цієї матриці підключається до контакта out в якості сигналу увімкнення, а також для регуляції яскравості використовується ось цей сигнал широтної імпульсної модуляції, який подається на четверту лапку. А встановлення максимальної сили струму на матриці відбувається шляхом підбирання опору ось цього резистора, який підключається між мінусом живлення і контактом RXT. Йдемо трошки далі. Бачимо тут якусь внутрішню структуру, тип корпусу, деякі значення, які максимальні для даної мікросхеми. Тобто бачимо, що тут вхідна напруга може бути від мінус пів вольта до 500 вольт, що здається трошки занадто неймовірним. Так, і тут ще має бути десь якась формула. А, ось вона, формула і діаграмки. Оскільки ми з вами знаємо, що світлодіоди дуже сильно вимогливі і вибагливі до сили струму, яка їм забезпечується під час їх роботи, то й регулювати потрібно не напругу на них, а саме силу струму. І згідно із цією формулою, можемо бачити, яким чином регулюється під конкретні світлодіоди сила струму на виході даної мікросхеми. І тут, на жаль, не видно, але ось ці два резистори мають позначення 750 і 200, що означає відповідно 75 Ом і 20 Ом. Якщо порахувати по формулі, то вийде якраз 15 Ом. Ну і давайте озброїмось калькулятором і порахуємо. Згідно із цією формулою, нам необхідно 0,6 вольт поділити на 15 Ом. І у нас вийде 0,4, тобто 40 мА. Тобто у даному світильнику на світлодіоди подається 40 мА. Також при досягненні температури в 120 градусів Цельсія бачимо, що мікросхема може спеціально занижувати силу струму на світлодіодах, про що свідчить ось ця от діаграма. Далі бачимо, що ніякої більш-менш такої корисної інформації немає. Ну хіба що приблизна схема ось нашого з вами світильника. Ну і тут бачимо стандартну схему підключення
Ось тут іде відгалуження на понижуючий перетворювач. Тільки чомусь тут він AC-DC, а не DC-DC. Оптимізується живлення для додаткового модуля, який вже у певні моменти подає певний сигнал широтноімпульсної модуляції, який вмикає освітлення там на якийсь там певний період. І далі практично нічого такого немає. Давайте повернемося до нашої схеми стандартної. І от, оскільки на даному світильнику вийшла з ладу саме ось ця мікросхема, то мені потрібно було її випаяти. А оскільки вона припаяна ще й на пузик, то за допомогою паяльника демонтувати її неможливо. Тож, мені просто довелось пошкодити дану мікросхему, відірвавши їй ось цю лапку і ось цю лапку. Тобто, яка була зав'язана на вході живлення і на виході на світлодіодну матрицю. Також послідовне з'єднання світлодіодів означає, що при виході з ладу одного світлодіода всі решта згаснуть. А також, оскільки це потужні яскраві світлодіоди, то я не можу забезпечувати навіть 150 вольт, так би мовити, у польових умовах. Тож я вирішив ось цю матрицю послідовно у 26 світлодіодів розділити на 13 гілок по 2 світлодіоди у кожній і з'єднати їх паралельно, як ви ось можете бачити на цьому фото. Це була, до речі, доволі кропітка праця, тож я сподіваюся, що ви поставите лайк на цьому відео. Також я використав каскад, оцей резистивний, в 15 Ом для підключення мінуса живлення, як він тут сюди підведений, для двох цілей. По-перше, цим я трошки зменшив силу струму, яка подається на світлодіоди, а також це мені дало змогу виміряти силу струму, яка на ці світлодіоди подається. Ну і ось результат ви можете бачити ось на цьому фото, як все гарненько виглядає. Тобто ось світлодіодна матриця із надрізами, із зачищеними точками, до яких припаяно дроти, які забезпечують паралельне з'єднання 13 гілок по 2 світлодіода у кожному. На етапі тестування я вияснив, що світлодіоди починають працювати і ледь-ледь світяться від напруги 7 вольт. Їхня максимальна яскравість десь приблизно 9,5-10 вольт. А оскільки маємо два послідовно з'єднаних світлодіода, то потрібна напруга десь приблизно від 14 вольт, лише для того, щоб вони ледь-ледь світились, до 18-20. Сила струму вимірюється між мінусом живлення на конденсаторі і мінусом світлодіодної матриці. Вимірена напруга у мілівольтах множиться на 15 Ом, це опір даного резистивного каскаду, і отримуємо силу струму у міліамперах. І до цього конденсатора підводиться живлення, яке отримується від виходу даного модуля. Це підвищуючий DC-DC модуль із позначенням XL6009E1. Після встановлення необхідної напруги модуль фіксується, закріплюється і освітлювальний прилад готовий до експлуатації. На вхід, як бачимо, я припаяв USB-хвостик, забезпечуючи даному освітлювальному приладу живлення від повербанка. І, до речі, тут такий от момент. Оскільки працюватиме даний освітлювальний прилад від USB-повербанка, то необхідно звернутися до специфікації на протокол USB, а саме на ту частину, яка відповідає за напругу і максимальну силу струму. Оскільки ми знаємо, що напруга там 5 вольт, а сила струму максимальну, яку може USB-порт видати, це від 500 мА до 800 мА або до 2 ампер. Це залежно від специфікації. І якщо накрутити на виході занадто високу напругу, разом з тим підвищуючи потужність, яка споживається даним приладом, то сила струму на вході, вона може дуже сильно зрости, і під час тестування я, здається, вивів з ладу один зі своїх повербанків. Тож,
Якщо у вас є така от ідея перезібрати виведений з ладу освітлювальний прилад, то майте це на увазі. Старайтесь не накручувати силу струму на вході більше, ніж на 500-800 мА. Ну тепер давайте тестувати. Так, отже, я зараз знаходжуся в підвалі, як ви можете бачити. Тут вимкнено освітлення, оце от рідне, так би мовити, звичайна лампа розжарення. Ну і ще ось у мене в руці моя перероблена світилка. Я її буду тримати десь приблизно отамо. І зараз будемо трошки зацінити стосовно освітлення, як його видно на камеру. Ну це зараз звичайна лампа розжарення. Давайте глянемо, як вона зараз ось освітлює. Так, трошки фокус пливе. Так, ось так от приблизно видно. Так, дивимось туди. Там теж щось видно. І там щось видно. Так, тепер вмикаємо це світло, вимикаємо це світло. Так, розміщуємо приблизно. О, ось оця от лампочка і тут моя лампочка. Так, і дивимось. Бачимо, що значним чином видимість погіршилась. От якщо... Якщо трошки туди повернути, ось туди, в той бік, то бачимо, що ми там щось бачимо і мало що бачимо, але щось бачимо. Так, якщо повернути трошки у той бік, ну, загалом щось розгледіти можна. Ну, камера не сильно передає. От, якщо розмістити так от горизонтально, ось таким чином, як вона була в під'їзді розміщена, то щось можна в більш широкому, широкомордому такому от положенні, щось можна ще й розгледіти. І це, я думаю, прекрасно. Ну і давайте ще так подивимось дві фотографії для порівняння. Все було знято на один і той самий мобільний телефон, приблизно в одній і тій самій позі. І освітлювальні прилади були приблизно на одному місці. Зліва бачимо фотографію, зняту під освітленням на лампі розжарювання звичайній. Бачимо, якось тут все більш яскраво і тепло. А на фотографії з правого боку бачимо більш таке холодне освітлення. Це було зроблено із застосуванням цього переробленого освітлювального приладу. Отже, всім дякую за перегляд. Бажаю успіхів у освітлюванні ваших укриттів і бліндажів. Бажаю вам більше світла в ці темні часи. Ну а з вами був Цвібель. І до нових зустрічей у нових відео, а також на стрімах.